Велика втрата українського телебачення. Раптово пішов із життя Микола Петрович Орловський. Тележурналістом працював у Держтелерадіо та Національній телекомпанії. Був засновником і першим директором телеканалу «Рада». Автор інформаційної програми «Щоденник сесії Верховної Ради України», тижневої інформаційно-аналітичної програми «Парламентський вісник» та «Актуальна камера». Завдяки його зусиллям 23 березня 1999 року вийшла в ефір перша передача парламентського телебачення. Справа, яка розпочата, буде розквітати щовесни. Про парламент завжди, як ви знаєте, розповідають по-різному. І критикують, і іноді ще раз критикують, правильно. А в парламенті 450 народних депутатів є звичайні люди, громадяни, які працюють, які справді працюють і творять закони. Микола Орловський 13 років очолював парламентський канал. Його обличчя завжди прикрашала посмішка. Неперевершений життєлюб, поет, енергійна і чуйна людина. 5 грудня Миколі Петровичу виповнилося б 72 роки. До останніх днів він мав плани на нові проекти. Випускав збірки віршів, зокрема зі збірника «Стожари» автор особливо виокремлював короткий вірш про кінець світу. А завтра знову буде просто день. Звичайний день під назвою «Останній». У цьому світі теж останнім, де ми разом, одностайні, як у стайні. Де все востаннє, то ніхто про те не інформує, то ніхто й не знає. Тож не кує, не меле, не мете, і з перехожих мірок не знімає, на те також останнє убрання. Тож, видно, наго підемо в колонах, тим шляхом, що у небо, навмання. Лиш з пальмовими гілками в долонях. Щире співчуття рідним та близьким Миколи Петровича Орловського. Уся телевізійна родина у скорботі.